Привіт, друзі! З вами канал Без Фішін та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в червні. Буде цікаво. Не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Цього місяця рибалки України чекають з особливим терпінням. У червні відбувається відкриття сезону риболовлі на водосховищах. Вже віднарастилися майже всі види риб, ночі стали більш досить тепливішими, а значить час відкривати сезон ночівлі. Риболовля в червні – це відпочинок на природі, з багаттям і юшкою. Надивлячись на те, що в голові крутиться на червень рибо-плюнь, рекомендують все ж таки поїхати на рибалку. Тим більше, що всупереч народній мудрості, риба в червні зазвичай клює дуже добре. Це стосується як і мирної, так і хижої риби. Що стосується мирної риби, що потрібно перш за все відзначати? Жор карася в червні – це один з найкращих місяців для лову карася. В червні часто трапляються трофейні екземпляри, а дрібніші риби клюють взагалі як з кулемета. Карась – все переходить із тварин насаджених злаків. Перловка, провінка, пшениця, черв'як, легка вудка поплавцем і ароматизаторами. Вінковці з рослинами на метричній глибині. Це все, сподіваються, очевидно. Наприкінці місяця карась почне брати на глибині. Ну а на насадку в тому ж місці можна ще й ловити поту, червону пірку і сазана. Ці риби в червні починають їсти і дуже добре. Макуха, кукуруза, донки на вудочку, хліб та черв'яка, короб, краснопірка та плотва в червні лопають все. У червні ще добре ловиться лин. Його можна вимивати з рослинності на злаковий прикорм. А з наживкою підійде черв'як та варена кукуруза. Тарань, лящ, гусяра цього місяця стоять на глибині від 5 метрів. Там же вони харчуються. А отже, на певний підход їх можна спокусити на клювання. Мабуть, на краще це зробити перловкою і черв'яка. Ну і друзі хижаки, більшість хижих риб у червні остаточно відходять від шлюбних ігрищ, що безумовно позначається на їхньому апетиті. На початку літа окунь продовжує жувати, як не постійно вигалжила щука. Судак же представлений в умовах переважно жіночих особинах. Цього місяця самці судака відходять від охорони потомства до його кінця і вони згадують про навколишній корм. Знайти судака можна в наступних місцях. Опівночі він починає виходити на мілини, де всю ніч полює на малька. На світанку та до 9 години ранку готується до глибинних крупних брівок. Вдень зграя мігрує, поселяючись на глибинах від 5 до 10 метрів. Джиг, тролінг, твіч, будь-який коротший спінінг і лов на живця вам в допомогу. Ще цього місяця починає харчуватися сом. До кінця червня він не робить все частіше, виявляє активність. Квок, донка, спінінг, лов на живця. З наживок рекомендується виповзлень, п'явка та жаба. Вдень сом спить. Зробудивши його може тільки квок. Активний у сутінках та вночі. Мешкає в найміцніших, найглибоких місцях. Там його і ловлять. Головля стабільно активно ловлять на перекатах з-під зависаючих крон дерев. В цих місцях він пошановує шабаш. В червні прикордонних наживками для головня будуть великі комахи та жуки, до яких на рибалці можна додати коника, кукурудзу та невелику жабу. Головен любить перебіг, тому зупинити увагу на місцях, що знаходяться до і після перекату. Особливу рядку в червні представляє жерех. Жерехова рибалка в червні може привести масу несподіваних емоцій. Слід нагадати, що і головень, і жерех – дуже похотлива риба, і при їх лові потрібно поводитися дуже тихо. Ну і друзі, не забуваємо, що в червні продовжувати діє заборона на вилов раків. Найбільшій частині України не можна ловити їх. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Без Фішінг, Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.